Комітет з питань промислової політики та підприємництва на засіданні 17 червня ще 2015 року розглянув даний законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо скасування обов'язковості державної реєстрації іноземних інвестицій. Основною метою законопроекту, як зазначено в пояснювальній записці, є утворення сучасних умов залучення інвестицій шляхом максимального спрощення порядку залучення інвестицій через запровадження заявницького принципу їх державного обліку, що унеможливлює прояви ознак корупції при їх державній реєстрації та введенні окремих кодифікаційних змін до чинного законодавства. Хочу так само наголосити, що під час розгляду члени комітету зазначали, що законопроект сприятиме на законодавчому рівні створенню привабливіших умов для залучення іноземних інвестицій та надасть змогу усунути штучні перепони для утворення підприємств з іноземними інвестиціями. Враховуючи вище сказане, хочу так само сказати, що нам треба зараз боротися за іноземну інвестицію, за те, щоб проводити її в Україну і створювати робочі місця в нас.